Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Щойно пишуть про черговий замах на Царьова і, мабуть, уже успішний. Руслан Смещук писав, що в Москві вбито Олега Царьова, посилаючись на адвокатів Єфремова. Кілер нібито розстріляв екс-нардепа в упор. Наразі немає офіційного повідомлення ні від самого Царьова, ні від його друзів. Сам Царьов уже місяць як не з'являвся на людях. Телеграм-канали вже встигли його навіть поховати та відправити в Аргентину під іншим прізвищем. І дійсно, сьогодні його побачили в одному з аргентинських містечок поблизу свого будинку, купленого на криваві гроші. Царьов не став більше приховувати свою особистість і знову почав наявлювати в телеграм-канали цілковиту ахінею про Україну, проте вже із безпечної для нього Аргентини. Втім, згодом його дістали і там. Пишуть про два кульових в голову. Зараз інформація перевіряється. До замаху Олег Царьов визнав, що план Росії захопити Україну провалився. Ми втрачаємо Україну, ми вже втратили її, заявив він. Він також заявив, що приїжджав в Україну, брав участь в вторгненні, але росіяни не зрозуміли, що українці будуть упиратись, думаючи, що все буде легко. При цьому зрадник хотів би, щоб війна зараз припинилась на тих позиціях, на яких вона є, бо росіяни не змогли втримати навіть один обласний центр, який би захопили на початку війни. Армія, генерали, солдати, загарбників не були готові, заявив Царьов. Як повідомляється, в вересні правоохоронці повідомили про підозру за фактом державної зради двом колишнім народним депутатам, так званому міністру закордонних справ ДНР, які у лютому з військами держави-агресора незаконно перейшли держкордон і прибули на тимчасово захоплену територію Київської області. Вони приїхали до захопленого на той час збройними силами РФ села Катюженка Вишгородського району Київської області з метою пропаганди ідей руского міра серед місцевого населення. Зокрема, підозрювання закликали жителів Київщини підтримувати окупаційну владу та визнати її легітимність, а також активно роздавати інтерв'ю антиукраїнського характеру представникам ЗМІ країни-агресора. За даними СБУ, йдеться про колишніх народних депутатів від партії регіонів Олега Царьова та Володимира Олійника, а також Наталію Ніконорову. Від початку російської агресії в 2014 році вони переховувалися від українського правосуддя. Також колишній нардеп втікач з партії регіонів Олег Царьов вперше розповів подробиці смерті його доньки. Про це сам Царьов, який знаходиться в розшуку, написав у телеграм. Він стверджує, що його донька могла померти через лікарську помилку. 17-річної дитини після розтину знайшли гематому. Дівчину протягом декількох тижнів турбував головний біль, і вона вирішила пройти медобстеження, але у приватній клініці їй не змогли поставити діагноз. Фахівці клініки провели всі аналізи і дослідження: аналіз крові, спинномозковий, рідині, МРТ, але не поставили правильний діагноз. Якби вони не помилилися, то Катю можна було врятувати, відкачати гематому. Хворобу визначили тільки після розтину, додав екс-нардеп. Він також повідомив, що справа його доньки знаходиться на етапі судмедекспертизи і під контролем слідчого комітету РФ. Якщо виявиться недбалість лікарів, то буде порушено кримінальну справу, написав Царьов. Слід зазначити, що дочка колишнього українського нардепа померла 15 липня, однак він повідомив про це лише недавно. Лише в себе на Фейсбук він написав про те, що в його родині сталося горе, і йому знадобиться багато часу, щоб прийти в себе після цього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.